Witajcie, witajcie drodzy widzowie na kanale Ludmiła Cyganková Creative Life. Канал не змар, живе. И я целый час мыслю, как его развинуть, как его удосконалить и сделать венцей цикавшим для вас, как дойти мне до вас и навязать реляции с вами. На своем канале я мовю о творчості, мовю о тим невидяльным, тонким, духовным свете, который снеет, который есть главнейший, неж свят матеріальний, мовлю, як навязати контакт з тим святом невідіальним і для чого то потрібно. Очевидно, для того, щоб чоловік зрозумів смисл життя на тій землі, щоб йому жилось і психічно, духовно легше, і, очевидно, комфортно. Для того, що часто з давніх лет чоловік входив в реляції с Богом, с высшими силами, с Абсолютом. В молитвах своих он просил о помощи, о рады. В молитвах он деньковал Творца о всем, что створено на этой земле, хвалил Бога. Но, как для меня, чтобы войти в большую релацию с тем невидяльным святом, то цікавша навіть метода медитації. Для чого? Для того, що в медитаціях чоловіка нічого не проще, просто впадає в такий транс медитації, старайся, щоб не було мислі і нав'язує контакт з тим оцеаном всіх можливостей. Просто обсервує, просто чекає на ту правдившу інформацію, яка плине з першого срюдла. И та информация проводит гармонию, пожонток в его жизни. А, чтобы очень хорошо молиться, то треба зрелаксоваться и треба молиться целым сердцем, своей душой, то есть и своими эмоциями. Моя мама в святой памяти, так она, когда молилась, то она плакала и говорила мне: «Боже мой, як я кохам Ісуса Христуса!» І у нього не текли лози. Тобто, той момент були подлончені саме такі субтильні емоції. А медитація? Медитація – то такий стан небытия, як би можна повідати. Стан, в котором чоловік осознає, що він є частка того всього вищого і отримує направдившу інформацію. І так, щоб навчитися відповідно молитися і медитувати, нам треба навчитися релаксуватися. Нам треба навчитися в тим житті, ну, такий входить релакс в стан радості, в стан подивляння, такий приємний, позитивний стан дитячий. Ісус Христос мовив: «Будьте, як діти». І для того ми будемо на моєму каналі, якщо дозволите, цілий час мовити о релаксації, медитації, о творчості. Запрошую, сердечно запрошую.